Це пункт збору російськомовної літератури у селі Дмитрівка Кропивницького району. Книги приносять місцеві жителі, щоб здати на макулатуру, а на виручені гроші поповнити аптечки на фронт. Людмила Огорська дізналась про акцію від знайомих. Принесла книги на макулатуру, щоб зібрати кошти для наших бійців на ліки, щоб вони були здорові всі. Пункт збору облаштувала у своєму магазині Альона Шкурадько. Каже, таку акцію влаштовує втретє. З кожного збору зібрали тонну макулатури. За вилучені кошти ми закуповуємо ліки для наших солдатів, для наших Збройних сил України. Суми, вроді би, небагаті, але не великі, але їх треба десь взяти. Це 1200, отак виходило у нас. Закуповує ліки та передає військовим підрозділ громадської організації, яким керує Галина Кущова. Поки буде війна, поки буде акції, будемо збирати книги і всі кошти вилучені будемо використовувати для Збройних сил України. Восени і взимку більше наші захисники потребують протизапальних засобів. Закупаємо влітку ми протигрибкові, проти комарів, протиалергійні засоби. Це і прив'язочний матеріал. Розповідає, допомагають не тільки військовим зі своєї громади. До нас звертаються бійці не тільки нашої Дмитрівської громади, є й з міста Знам'янки, є й з міста Олександрії приїжджали. І не тільки за ліками, і за обладнанням. Альона Шкурадько каже, крім допомоги бійцям, ще одна мета акції – спонукати односельчан позбавитись російських книжок. «Руський вор» – теж блокбастер. Далі «Менти в законі». «Мороз по кожі» – теж російські. Ми хочемо, як кажуть, нашу Україну рідну від цієї нечисті, щоб у нас залишились тільки українськомовні книжки, щоб наші діти вчилися розмовляти, вчилися познавати світ саме з українських книжок. Книги у магазині приймає щодня, окрім неділі. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.